Та-да-да-да-там-там-там! Добрий вечір, ми з України. Радий всіх вітати. Мене звати Роман Співак і я професійний музикант. Що ж, продовжуємо дивитися конкурс Фінляндії. Вже всі, в принципі, пісні представлені. Я передивився вже 3, ще мені лишилося 4. І потім скажу свою думку, тому слідкуйте за мною. Все-таки я скажу свій топ, потім як передивлюся всі пісні від Фінляндії. І так от спробую передбачити, хто ж буде представляти Фінляндію на Євробаченні 2024. Тому підписуйтесь на мій канал, ну а ми зараз будемо дивитися «Синій саботаж» Курімуа. Давайте не будемо тягнути, текст пісні я прочитав, він буде в закріпленому коментарі разом з перекладом. Ну що ж, дивимося і коментуємо. Я люблю фортепіано. Курімуа. Курімуа. Флей. Цікаво. Біток такий хороший. Ну так, поки що. Хоча фортепіано вступило, задало певну атмосферу, певний тон, а далі ми перейшли до клубнячка. Ну, цікавенько. Вона цікаво змінює манеру виконання. Тут то вона так жорстко співає, та начитує реп-начитку жорстким вокалом таким. А тут немов як дитячим співає передприспів. Ну, цікаво. Цікаво працюють, розумієте, синтетичні такі синтезатори, цікаві призвучки такі чин-чин-чин-чин-чин-чин. Цікаво. Да, очистіть мене як цибулю, як шари. Трошечки я не відчуваю тут шарів у музиці, щоб було відображення, ну, щоб було поєднання тексту з музикою. Ну, може далі ще щось буде. Поїхали далі. Ну, вона чудово начитує. Чудово і чітко. І фінська мова. Класно. Чудово. Чудово. Так, добре начитує, добре все. Їдемо далі. Ну, розумієте, взагалом звучання таке все зібране, таке, як би сказати, таке камерне, не є таке широке, здоровене, воно все тут, так як в кімнаті оцій ми бачимо, воно все таке звучання, все так качає непогано, досить непогано все качає, така добра дискотека, є призвуки такі цікаві, бувають так аж родом із 90-х, там якісь ті барабанчики, чики-чики-чики, те все, ну так, цікавенько. Їдемо далі. Відхилення до фанку, та? Таке до поп-фанк, щось до такого. Фортепіано вступило. Дивіться, фортепіано вступило, от стандартний звук фортепіано, і наскільки це фортепіано змінило зразу атмосферу. Ми перейшли з якогось дискоклубу в якийсь такий найт-клуб, ну, не знаю, можливо, якийсь джаз-бар такий, знаєте, в клаб. Так воно досить цікаво зламує. От цікавинка в цьому є. Давайте послухаємо далі. Ну, вона тут гонить просто, серйозно. Вона цікавить. Тут трошки Баха вона зіграла, та розв'язку. І розв'язка вже вступила в цей. Вона жартує. В цій пісні вона жартує. Та, класно, ну, цікаво. Роздягни мене як цибулю. Тут, в принципі, вже вона цибулю показала. Багато шарів. Та? Ми декілька стилів почули. Почалося з фортепіано, з багатьох ноток, багато шарів. Да? Ну, непогано. Що мені ще цікаво, що вона змінює манери виконання. І навіть оце відхилення фанкове таке, вона теж змінила манеру виконання. Досить непогано. Досить непогано. Ну, дивіться, я не особливо звертаю увагу на кліп, та, відіграно все цікаво, можна було б чіплятися за цю лису дівчину, чи за хлопця, чи хто він, не знаю, як себе позиціонує ця особа.
Але я хочу подивитися, як це буде наживо відбуватися. Хотілося би, чи як наживо воно відпрацювалося. А так, ну, досить непогано. Ще в кінці ще скажу все. Ну, знаєте, цікаво. Цікава пісня, цікава композиція, але цікава для якогось клубу нічного, для диско-клубу, для дискотеки. На Євробачення, ну, може, навряд чи. Навряд чи і фіни оберуть, і навряд чи фінське журі обере цю пісню на те, щоб вона представляла Євробачення. Хоча досить, я скажу, хоча, можливо, так з першого погляду це така легенька дискотечна музичка, пісенька, але по тексту текст такий досить насичений, що я маю багато шарів, тобто доберіться до самого основного, але знаєте, що доки ви будете добиратися до основного, ви будете плакати. Таке порівняння з цибулею, так? Цікаво, або в цибулі багато одежі, так? І я багато вдягнутий. Ну, досить цікаво. Досить цікава пісня, але так, щоб вона вразила, то ні. Єдине, що я би хотів, можливо, би ще в цій пісні просто почути якісь відхилення, ще, щоб вона в вокальні дані максимально свої проявила. Хоча репова начітка в неї досить класна. Досить класно, чітко, впевнено, розслаблено, так як має бути. Плюс ці відхилення, то вона так жорстко співає, то вона як дівчинка ніжненько так веде, знаєте, заграє. Цікаво, досить цікава заявка. Ну що, товариство, да, до речі, в мене є ще один мій канал, такий, я вас і запрошую на нього. Коротше, в мене є 3 канали на Ютубі, цей канал, також в мене є релаксаційний канал, на якому є різні такі відео цікаві, от такі. От такі всякі цікаві, ось мій каналчик, вже 438 підписалося, і є ось, наприклад, такий гарний вогонь, горить 12 годин, грає легенька музичка, ці відео я створюю сам, звичайно, фортепіано наігрую сам, також створюю цю музику, щоб так розслабитися. Є і колискові різні усілякі, різні цікаві відео. Також є в мене ще канал композитора Роман Співак, де я виставляю свою творчість, а зазвичай пишу музику, озвучка для фільмів, для трейлерів, для різних таких відео цікавих. Тому буду радий вас всіх бачити. Ну що, товариство, легеньку рекламку зробив. Буду вам щиро дякувати за увагу. І, звичайно, що хочу ще Фінляндії подякувати за підтримку нас, українців, у боротьбі проти російської агресії. Дякую вам щиро, для нас це дуже важливо. І українці, дорогенькі, хто дивиться, донатимо на Збройні Сили, підтримуємо наші Збройні Сили. Ну що, товариство, щиро вдячний вам всім за увагу. З вами був Роман Співак. Побачимось у новому відео. Тримайте хвоста пістолетом!